27 листопада до Дніпра завітав Ойстен Ньюстад, норвезький міжнародний експерт із переробки відходів. За його словами, глобальна проблема для всіх – людство використовує занадто багато ресурсів. У Норвегії, каже, навчилися використовувати побутові відходи як сировину. Ба більше, сміттєпереробні заводи дуже прибуткові. В Україні, зазначає експерт, 13 мільйонів тонн сміття накопичується за рік. 90% непотребу лежить на звалищах. Але це сміття не просто лежить, воно засмічує ґрунти, ґрунтові води, повітря та екологію взагалі. Якщо б ви використовували сміття як ресурс для створення якихось продуктів, могли б заробити 5 мільярдів гривень. Це добра можливість отримати гарну економіку, створити нові робочі місця і турбуватися про навколишнє середовище.